Пані Тепно, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і як би мені не хотілося не притягувати за вуха національні відтінки у огляді бездротової клавіатури, але чим більше я про Keychron K3 Pro дізнавався, тим більше паралелей у моїй голові виникало, що говорить як про сучасність нашого суспільства, так і про залізобетонну прогресивність самої клавіатури. Ну і перед тим, як почати, з вас подобайте, підписка та дзвіночок, ну і не забувайте про нарешті можливість підтримати нас, наш україномовний контент безпосередньо на Ютубі фінансово по вартості однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. З чого все почалось і про що взагалі мова? Все почалось з новин про порівняння деяких сервісів України з країнами Європи і навіть США. Нова пошта, наприклад, доставляє пакунки по великим містам у день відправлення. Укрзалізниця не запізнюється довше, ніж на декілька хвилин. Про дію взагалі мовчу. Федоров влаштував справжню революцію, котру порівняти можна, мабуть, лише з винаходом лампи розжарювання. Так, паспорт, ID-код у смартфоні – це для нас нормально, але жодна інша країна до цього ще не дійшла. І безумовно, нам є куди рости і куди розвиватись. Але пишатись тим, що в нас є зараз, президент не заборонив, скажімо так. До чого тут Keychron K3 Pro? Бо ця оманлива, проста, хоч і елегантна клавіатура виявилась першою у світі одразу у декількох показниках. При тому, що від неї не вимагалось нічого, окрім, по суті, адекватної ціни. Остання, до речі, складає 5300 гривень без знижок. Зі знижками досягає 4100, що зараз приблизно дорівнює 110 доларам США. Що для механічної 75% моделі загалом норм. Норма, втім, як і істина, схована глибоко в очах бехолдера. І від вас потрібні будуть лопата і левомицетин. У мене вони вже є, і видобув я ними наступне. Keychron K3 Pro виглядає дуже простою бездротовою клавіатурою, незвичні нюанси якої починають бити в очі після першого ж дотика. Комплектація у K3 Pro складається з інструкції, кабеля Type-C, пулера для зняття ковпачків, інструмента для зняття перемикачів та 5 ковпачків на заміну. Всі, як і основний набір, із PBT пластика. Відмічаю, що на ковпачках міститься українська локалізація у якості додаткової до основної англійської. Йдемо далі. K3 Pro клавіатура механічна на Gateron Brown зі швидкознімними перемикачами і низькопрофільними ковпачками. Офіційна заява виробника – це на клавіатурі зустрічається вперше в світі. Навряд чи це абсолютно так, але ця модель точно одна з перших. На корпусі також знаходиться перемикач роботи між Windows плюс Android і macOS плюс iOS. Також знаходиться перемикач роботи дротом або по Bluetooth і роз'єм Type-C, ну і індикатор заряду або індикатор роботи. Сам корпус металевий і у анфас майже не виступає за профіль ковпачків. Ще одна фішка, яку світ побачив вперше, і тут вже гарантовано вперше, це підтримка QMK та VIA прямо з коробки. Що воно таке? QMK – це прошивка для клавіатур з відкритим кодом, що у рази полегшує налаштування окремих кнопок і навіть макросів. Ну тобто, вам не потрібно встановлювати фірмове ПЗ Keychron, як у випадку клавіатур Logitech, Razer або Corsair. Програмне забезпечення одне на всіх і має назву VIA. І коли я кажу «одне на всіх», я не перебільшую. Дует із QMK та VIA підтримується більш ніж на 1400 моделях клавіатур самого різного типу. Від фірмових Cherry B до основ під власну збірку Bakeneko. Моделей від Keychron у списку сумісності 95 штук. Але оскільки K3 серед них немає, думаю, список вартий оновлення. Також з урахуванням слів виробника, припускаю, що у списку знаходяться клавіатури сумісні з QMK після модифікації або перепрошивки. K3 Pro, нагадую, підтримує QMK прямо з коробки. По технічним характеристикам теж все чудово. 75% означає 84 клавіші, включно зі стрілочками, але без нампаду і деяких модифікаторів, що втім компенсується додатковою функціональністю через кнопку FN. Ну не забувайте про QMK, можна що хочете додати або навпаки забрати, замінити. Підсвітка RGB з десятком пресетів теж налаштовується. Ніжки двокутні, присутні гумові підкладки, маса трохи
трохи більше 800 грамів. Кольорова палітра стримана монохромна, за винятком Escape та Enter. Відмічу також, що існують версії K3 Pro з білою підсвіткою без RGB і на інших перемикачах, включно з Gateron Red. Я не гарантую, що це єдина версія, яка існує у світі, але це одна з двох версій, які гарантовано є в Україні. Та модель також відчутно дешевша, що дивно. Працювати Keychron K3 Pro може по трьом бездротовим каналам Bluetooth 5.1, але при потребі працює і по Type-C одночасно з зарядкою. Ємність акумулятора складає 1550 мАч, і виробник обіцяє до 2 неділь автономної роботи без підсвітки. Відмічаю також, що скоріш за все 2 неділі роботи без підсвітки – це 2 неділі роботи без зупину. Тобто, якщо ви працюєте в день на клавіатурі там по 2-3 години, то у вас може бути і півроку автономності. Плюс клавіатура підтримує автовимкнення для збереження енергії. Щодо досвіду використання. Я вперше в житті саме на цій клавіатурі спробував Gateron Brown. І я здивований, наскільки сильно вони мені сподобались. Хто не знає, це відносно тихі моделі, дуже схожі на Red, але з невеликим ускладненням руху ближче до кінця натиснення. Оскільки свічі низькопрофільні, натискання швидкі і значно ближчі до мого улюбленого типу, до ножичних клавіатур. Комбінація із всіх цих речей означає, що я пересів з повнорозмірної ножичної на 75% механічну майже за секунду. І поточний сценарій для цього відео я надрукував саме нею. Підсвітка теж чудова, самі бачите. Пресетів RGB достатньо. При потребі можна прямо у браузері їх налаштувати через VIA. Але врахуйте, що самі ковпачки не прозорі і підсвітка пробивається лише у щілинах між ними. Плюс не забуваю відмітити, стабілізатори на великих кнопках заздалегідь змащені. Тепер про менш хороше. Якщо хтось вам скаже, що клавіатури, які працюють від батарейок, можуть жити там півроку гарантовано, а ця живе до 2 неділь всього, то є нюанс. 2 неділі автономності, навіть якщо я правильно зрозумів, і це до півроку автономності, якщо ви працюєте по 2-3 години в день, це все рівно мало. Бо більш дешеві мембранні, ножичні клавіатури бездротового типу можуть працювати до року на батарейках пальчикового типу. Втім, заяви про автономність частково компенсуються тим фактом, що клавіатура може і працювати, і одночасно заряджатись при потребі по Type-C. Далі. По причині незрозумілій мені абсолютно, функціональність кнопок Windows і Alt були переплутані місцями. І мені майже одразу довелось лізти у VIA для переналаштування. Переналаштувати виявилось їх трішечки складніше, ніж я думав, бо кнопки для налаштування Windows і Alt знаходяться не там, де я очікував, скажімо так. Була також коротенька біда з тим, що перемкнення мов на Alt-Shift заїдало. Але цю біду я майже повністю виправив перезавантаженням системи. Втім, оскільки я натискаю на Shift безіменним пальцем, а перемикачі Brown вимагають додаткового зусилля у кінці, ця комбінація не буде спрацьовувати у мене 100% завжди, бо палець слабенький все ж таки. Ну і підсумки. Вартість героїні огляду одразу відносить її до преміум-сегменту і відсікає купу потенційних клієнтів, які більше $25 за клавіатуру віддавати не готові. Однак Keychron K3 Pro своєї ціни все ж таки варта. Вона стильна, дуже стильна, автономна, компактна і прямо із коробки, мабуть, найбільш універсальна у світі на сьогоднішній момент. Ну, серйозно, VIA навіть встановлювати не треба, вона вже тут. Тому так, рекомендую не без задоволення. І на цьому в мене, мабуть, все. Як ви самі бачите, антураж у мене досить сильно змінився по причині того, що я переїхав, в мене досі тут бардак, я не встиг влаштувати студію так, як я хотів, але відео потрібні вже зараз, show must go on, як то кажуть. І не дивуйтесь, якщо ви побачите
зйомку у відео з попередньої студії, бо я далеко не всі відео встиг змонтувати, які хотів. У мене ще купа зйомки, до якої руки не добрались. Тим не менше, деякі речі не змінюються. І я виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE600. А також київському магазину Motostaff і компанії Goods & Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко, канал Root Nation, нова студія. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!